Вітаю вас. Друзі, я дуже за вами скучив за цей проміжок часу, також я дуже скучив за цим форматом відео, і ми повертаємось до кальянних відеоглядів, до україномовного кальянного контенту. І одразу хочу вам сказати, що в цьому відео буде розіграш, тому що сьогодні у нас огляд на одну з новинок від компанії Totem – оновлений Monolith Micro. Тому дивись це відео уважно і до кінця, щоб не пропустити умови, а вже за декілька тижнів ось цей малюк відправиться до свого нового власника. З вами, як завжди, я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і ми починаємо. Якось так сталося, що більше ніж за 5 років існування цього YouTube-каналу я не зробив жодного відео на кальяни Totem. Як так сталося, чесно, я не знаю, але зараз у нас 2024, ми тісно співпрацюємо з компанією Totem, допомагаємо їм розвиватися на українському кальянному ринку, а також за його межами. І це перше відео про кальяни компанії Totem. Monolith Micro. Модель, яка входить у лінійку кальянів Monolith. Це маленька, компактна модель і друга варіація кальяну Monolith Micro. Нагадаю, що перша варіація була зроблена зі штучного каменю, а друга зроблена з епоксидної смоли. Продається кальян ось в такому білому гарному боксі. Представлена модель була у другій половині березня, і одразу на старті компанія презентувала 12 різних кольорів, а також два види колби – Clear та Frozen. Всі моделі Monolith Micro комплектуються одразу з колбою, шлангом і мундштуком. Простими словами, ви купуєте одразу повну комплектацію. Що стосується цін і характеристики, вартість даного малюка 3800 гривень. І це, я нагадаю, за повну комплектацію. От все, що ви зараз бачите, не вистачає тільки шланга, вартує у роздрібному магазині 3800 гривень. Вартість цін в Європі на сьогоднішній день ще не прорахована. Вона, скоріш за все, буде змінюватись від країни до країни, але середня, я думаю, буде вартувати приблизно 140, можливо, 150 євро. На відміну від свого старшого брата моделі Ультра, модель Micro – це повністю цільний кальян. У нас не від'єднується нижня частина шахти. Єдине, що знімається, це блюдце, конектор під чашу і також дифузор, який теж іде в комплекті. При цьому кальян дуже просто і зручно мити. Не потрібно ні з чим запарюватись, тому що, по суті, тут тільки три деталі. Перше – це шахта з нержавіючої сталі. Друге – це наша епоксидка, яка і створює весь візуал. І третє – це поліацеталь, яка йде в основі. Ну, грубо кажучи, якісний пластик. Четверте – можна додати ще конектор під шланг. Шланг з'єднується з основою за допомогою притирки. Характеристики з приводу висоти, ваги і все, що вам необхідно знати про цей кальян, я зараз виведу ось тут. І окремо я хотів би зупинитись саме на ідеї епоксидної смоли. Виробляється вона по дуже схожому принципу, як і наші чаші, через литьові форми. Що це означає? Є спеціальні форми, в які заливається епоксидна смола, через деякий час вона звідти дістається і потім шліфується. Сам процес не новий, але не так багато кальянних виробників взагалі взяли його в роботу. Тому можна так сказати, що Totem – це не перший виробник кальянів, який взяв цю технологію на озброєння, але один з перших. Скажімо так, і враховуючи можливість і потенціал цього процесу, як пам'ятаєте, казав, що 12 кольорів було на старті, я думаю, що зовсім скоро ми побачимо нові кольори, а вже до кінця цього року лінійка Monolith Micro може досягти 20, а то і більше кольорів. Уявіть собі. І звісно ж, я не міг не розповісти вам про тубуси для кальяну Monolith Micro від Totem. Ще декілька років тому, коли лінійка Monolith тільки вийшла на ринок, перший раз її побачив світ, всі кальяни йшли ось в таких тубусах. Маленькі в таких, ультра були в тубусах побільше. Якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, ви точно бачили, коли я дарував його одному зі своїх партнерів.
На сьогоднішній день тубуси вже не виробляються, тому що з початком повномасштабного вторгнення робити їх стало набагато важче. І у виробника є обмежена кількість ось таких от похідних тубусів, які ви можете у нього придбати. Придбати його можна тільки у виробника разом з моделлю Monolith Micro. І після того, як вони закінчаться, на жаль, вони вироблятися не будуть. Принаймні, це та інформація, яку ми маємо на сьогоднішній день. Звісно ж, я сподіваюся, що надалі будуть вироблятися і тубуси для моделі Micro, і тубуси для моделі Ultra. Але з початком повномасштабного вторгнення робити їх стало набагато складніше. Плюси та мінуси. Давайте розпочнемо з плюсів. Перше, що хочу виділити, це ціна. Тому що 3800 гривень кальян до 100 євро в повній комплектації з гарних якісних матеріалів, який чудово виглядає. Що ще потрібно? Друге, це компактність. Кальян досить класно вписується, як і в домашній інтер'єр для того, щоб курити вдома. Його можна спокійно брати до друзів в гості, або на природу, або навіть ставити в заклади, займає він небагато місця. А для транспортування у нас є зручна коробка з ручкою, або, повторюсь, можна придбати крутий тубус у виробника. Враховуючи, що модель іде майже повністю цільна, потрібно зняти всього декілька деталей і досить просто і швидко можна його помити. Мінуси. Чесно скажу, користуюся кальяном декілька тижнів і на сьогоднішній день все, що я можу сказати, це те, що блюдце досить марке. На ньому досить часто залишаються якісь сліди і для того, щоб тримати його в ідеальній чистоті, потрібно постаратись. І друге, досить важко знімається дифузор. Він іде на орінках і потрібно докласти зусиль для того, щоб його зняти. Мій лайфхак вам – краще прокручувати, або можна зробити це навіть під струйкою води, тоді він буде зніматися легше. Це вам необхідно буде для того, щоб помити кальян, або у випадку, якщо ви не любите дифузорну тягу. Це не така велика проблема, хоча у дівчат, можливо, з цим можуть виникнути якісь складнощі. Це не сексизм, я просто піклуюся про наших прекрасних половинок. Та чи такі суттєві ці мінуси, порівнюючи з тими перевагами, які дає нам модель Monolith Micro? Мені здається, що ні. І, друзі мої, як я і обіцяв вам, розіграш Monolith Micro разом з виробником кальянів Totem ми подаруємо ось такого малюка одному з вас. Все, що вам потрібно зробити, це поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, підписатись на два інстаграм-аккаунти, на мій та виробника кальянів Totem, звісно ж, і залишити текстовий коментар під цим відео. Ознайомтесь, будь ласка, з палітрою кольорів цієї моделі і напишіть, яка вам подобається найбільше. І вже зовсім скоро, за допомогою рандомайзеру, я виберу щасливчика або щасливицю, які стануть новими володарями кальяну Monolith Micro. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо так, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, можете поділитись цим відео також з другом. Давайте розвивати україномовний кальянний контент разом. Якщо ви додивилися до цього моменту, то це значить, що ви мої найвідданіші шанувальники. Я вас обняв і з нетерпінням чекаю, коли вийде наступне відео. Бувайте, друзі!